Зі шкільних уроків мови ви знаєте, що до ускладнених належать, окрім речень з однорідними членами, про які ми говорили під час попереднього заняття, речення зі звертаннями та вставними словами. Тож сьогодні пригадаємо відомості саме про такі речення. Передусім пригадаємо, що знаєте про речення зі звертанням. Як ви пам'ятаєте, звертанням називають слово або словосполучення, які називають особу чи предмет, до яких звернена мова. Зверніть увагу. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирі на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Тут слова, які ми називаємо особу, до яких звертаємося з мовленням, це слово «мамо». Вжити в кличному відмінку. Інший приклад. Краса України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Тут звертаємося до краси України, Подолля. Отже, звертання краса України, Подолля. Ну і зрештою, мріє, не зрадь. Ці уривки створювали Лесі Українки. Основна функція звертання – привертати увагу того, до кого звертаємося. Тому в ролі звертань часто вживаються імена, прізвища, назви осіб за спорідненістю, професією, соціальним статусом тощо. Утім, не рідкість, і ви переконалися з прикладів, коли звертаннями є назви неживих предметів, абстрактних явищ, тварин тощо. З огляду на те, яке слово і з якою метою вживається у ролі звертання, розрізняють власне звертання і риторичні звертання. Власне звертання позначають конкретну особу, якій адресоване мовлення. Таке звертання розраховане на реакцію цієї особи і використовується воно здебільшого в діалогах та полілогах. Ну, як, наприклад, в цьому уривкові з новели Григора Тютюника «Три зозулі з поклоном». Зверніть увагу, розмова між листоношею «Дядько Левку», а от мишка є письомце? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся. Дядечку, ще одне звертання, дядечку Левку. Отже, ці звертання – апеляція безпосередньо до співрозмовника, і вони розраховані на певну реакцію. Що ж до риторичних звертань, то вони використовуються як стилістичний прийом, як спосіб відтворити стан мовця, його вподобання, думки, почуття. Крім загальних та власних назв людей, у ролі риторичних звертань можуть виступати найменування речей, рослин, тварин, абстрактних понять, імена міфічних персонажів та історичних осіб. Наприклад, як в уривках з поезії Василя Стуса. «Верни до мене, пам'яте моя» – риторичне звертання. «Нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою». Або інший відомий вам твір «О землі втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролися мертвому мені». Основною граматичною формою вираження звертання, як ви пам'ятаєте, є кличний відмінок. Зверніть увагу. «Душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога, чого марне плачеш, чого тобі шкода?» Звертання, основа звертання – це іменник, ужитий у кличному відмінку «душе». Отже, звертання – це іменник у кличному відмінку. Про відмінкові закінчення іменників у кличному відмінку, а також стилістичні нюанси вживання звертань ми докладно говорили в темі відмінювання іменників. Тож, за потреби, перегляньте цей урок ще раз. Будь-яка інша частина мови може вживатися в ролі звертання тільки тоді, коли вона субстантивується, тобто вживається в значенні іменника, як у цьому уривкові із Лесі Українки. «Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас, спиш ти, малесенький, пізній бо час». Тут звертання «малесенький» в значенні «дитинко». Уживані часом в усному мовленні усічені звертання на кшталт «мам», «ба», «дя», «микит», «галь» замість «мамо», «бабо», «бабусю», «дядьку», «микито», «галю» мають просторічне забарвлення і суперечать нормам літературної мови. За формою вираження звертання поділяють на непоширені і поширені. Зрозуміло, що непоширене звертання – це звертання, виражене одним словом – «тішся, дитино, поки ще маленька». Якщо звертання виражене словосполученням – «чарівниця мила», то це поширене звертання. Звертання можуть утворювати синонімічні ряди, виступаючи переважно уточнювальними прикладками до попереднього звертання. Наприклад, «Світе тихий, краї милий, моя Україна». Бачимо тут однорідні звертання, ужиті як синонімічний ряд. Зверніть увагу на те, що розділові знаки при таких звертаннях ми ставимо як відповідно до правил уживання розділових знаків у реченнями з однорідними членами. Або ось наступний приклад. «Фантазії, богини легкокрила». Ніби дві форми звертання ми обираємо, щоб звернутися до адресата мовлення, або в даному випадку це риторичне
лексичне звертання, і розділові знаки так само, як у реченнях з однорідними членами. Що ж до відношень між звертаннями та іншими словами в реченні, то варто пам'ятати, що за шкільною граматикою звертання ви не розглядали як член речення, завжди відокремлювали комами. Ви пам'ятаєте, що розділові знаки в реченнях зі звертаннями зумовлені його позицією, і ми мали змогу пересвідчитися на численних прикладах. Утім, розгляньмо іще інші приклади. Отже, у першому уривкові, це теж з поезії Лесі Українки, бачимо діалог королівни та лицарів. Царя, королівна, ясна панно, мілий царю, любий пане. Звертання розташоване на початку фрази, тож розділові знаки такі. Після звертання ставимо кому. Якщо звертання опиняється всередині речення, то його з обох боків відокремлюємо комами, як у наступних уривках. Де поділись ви, голосні слова, що без вас моя туга німа? Звертання посередині з обох боків коми. І схематично це зображено так. І зрештою, коли звертання наприкінці речення, то перед ним ставимо кому. Часто після звертання, ужитого на початку речення, ставлять знак оклику. У такому випадку наступне після звертання слово пишемо з великої літери. Ви також зауважили, що звертання може підсилюватися часткою. У такому випадку кому після частки не ставимо. Зверніть увагу, наприклад. О, люди мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі, закуті в кайдани. Ось, власне, той випадок, про який ми щойно говорили. Частка, яка належить до конструкції звертання, кому не відокремлена. Отже, ми пригадали, що звертання ускладнюють структуру простого речення. На письмі завжди відокремлюються комами. До ускладнених належать також речення зі вставними словами, словосполученнями, реченнями, які виражають ставлення мовця до висловленої ним думки, а також надають усьому реченню чи окремим його частинам різних смислових відтінків, виражають додаткові повідомлення, уточнення. Наприклад, вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце либонь вже почалось. А вставні слова «мабуть», «либонь» надають такого значення припущення, міркування. Вставні слова, словосполучення та речення не виступають членами речення, тобто граматично вони не пов'язані з іншими словами і завжди відокремлюються. Ви пам'ятаєте, що за значенням вставні слова поділяють на кілька груп, а саме, по-перше, це слова, які виражають упевненість або невпевненість, передбачення, можливість, неможливість, вірогідність, сумнів тощо. Це така група слів – безсумнівно, безумовно, звичайно, ймовірно, можливо, мабуть, здається, напевне, очевидно, без сумніву, либонь. Вистава ймовірно не відбудеться і вистава безумовно відбудеться. Бачите, що уживання вставних слів дають змогу змоделювати значення речення, хоча самі вони до структури речення не належать. А вставними є також слова, які виражають почуття людини – радість, дивування, співчуття, застереження тощо. На жаль, як на біду, як на гріх, ні в року, на сором, як на зло, шкода. На жаль, приїхати не зможу. Або, на щастя, все минулося без пригод. З-поміж вставних слів є слова, що привертають, активізують увагу співрозмовника. Це такі «чуєш, чуєте», «дивись, дивіться», «погодьтесь, погодься», «уявіть собі», «знаєте, знаєш», «бач, бачите» тощо. Перечитуючи українську класику, зробив «уяві собі» чимало відкриттів. З-поміж вставних є також слова, що вказують на джерело повідомлення. Це «кажуть», «повідомляють», «на думку», «по-моєму», «по-нашому», «за висловом» тощо. По-моєму, все вийшло вдало. Слова, що допомагають упорядкувати думки, пов'язати їх між собою, тобто логічно завершують речення. Це теж вставні слова «по-перше», «нарешті», «до речі», «навпаки», «отже», «виявляється» тощо. Наприклад, однорідними називають члени речення, які, по-перше, залежать від того самого члена речення і виконують ту саму синтаксичну роль, по-друге, є рівноправними, поєднаними між собою сурядним зв'язком. Тобто ці слова виструнчують речення у сенсі логічної побудови. І до слів, вставних слів належать також слова ввічливості. Будь ласка, даруйте, пробачте. Вимкніть, будь ласка, світло. Зверніть увагу, що так само відокремлюємо, як і будь-яке інше вставне слово. Отже, вставні слова відокремлюються комами, кількість яких зумовлена позицією вставного слова в реченні, у чому переконалися, розглядаючи численні приклади. Зверніть увагу,
завжди є вставними слова «отже», «мабуть», «поперше», «щоправда». Натомість ніколи не вживаються в ролі вставних слова «адже», «навіть», «все-таки», «наче», «принаймні». Щодо інших вставних слів, то треба завжди пильнувати, чи воно виконує роль у реченні як допоміжний елемент, який не пов'язаний із іншими членами речення, і тоді це слово вставне, чи воно є повнозначним членом речення, до нього можна поставити запитання, і тоді таке слово буде виконувати синтаксичну роль, як, наприклад, по-нашому бульвару або по-нашому місту і по-нашому, тобто на нашу думку. Щодо слів «однак», «проте», то вони так само можуть бути або вставними, або звичайними сполучниками. Розгляньмо приклад. Заклопотана щоденними турботами, важкою роботою, мати «однак» помічала, що на селі і в панському дворі почалося діяти щось незвичайне. З української класики уривок. Отже, слово «однак», коли воно вжите всередині речення, може виконувати роль вставного. Коли ж воно вживається на початку речення, то це звичайний протиставний сполучник. Ціле літо йшли дощі, однак врожай зібрали добрий. До складних випадків уживання розділових знаків в реченнях зі вставними словами належать такі, у яких поряд опиняються вставні слова та сполучники. Запам'ятайте, що кому не ставимо лише тоді, коли вставне слово вживається з «а» або «але», які стосуються його, а не структури речення, як, наприклад, у реченні. В інших випадках коми ставимо. Крім вставних конструкцій, які переважно виражають суб'єктивне ставлення мовця до висловленої ним думки, є ще вставлені конструкції. Вони містять додаткові повідомлення, зауваження, виконують роль пояснення до якогось із членів речення чи до речення загалом. Він головою в такт мелодії кивав. Це взагалі була його питома риса. Це взагалі була його питома риса. Це, власне, і є вставна конструкція, уточнення, додаткова інформація. Вставлені конструкції на письмі найчастіше виділяються дужками, рідше комами або тире. Зверніть увагу на два наступні приклади. До короля щодня приходять скарги. Ти знаєш, люди стали непокірні. Тут вставлену конструкцію беремо в дужки. І інший приклад. Справді, у світлому великому небі ніколи я не бачив над собою такого неба. А в дальній далечі, у високій високості, де, мабуть, лише реактивні літають, ідуть табуни птиць. Є таке правило, як можна визначити, коли вставлену конструкцію брати в дужки, а коли відокремлювати тире. Якщо вставлена конструкція вимовляється зі зниженням тону, то здебільшого використовують дужки. Якщо ж вона вимовляється піднесено, емоційно, з окличною інтонацією, то тоді зазвичай використовують дужки. Хоча це, звісно, суб'єктивно. Ну, а тепер потренуємося розв'язувати тести. Готуючись до іспиту, ви, напевно, звернули увагу на те, що чимало тестів є за своєю суттю конструктивними. Тобто, коли вам пропонують завдання щось утворити і вже в тій утвореній конструкції подивитися, яка граматична роль того чи іншого слова, або яке граматичне явище лежить в основі цього речення. Власне, такий тест пропоную розглянути. Якщо вписати на місці крапок слово «очі», то ускладненим стане речення. Розділові знаки тут випущено. Зверніть увагу, тільки очі горіли якось хижо. У цьому реченні слово «очі», якщо ми його вставимо, буде виконувати роль підмета. Очі, що робили, горіли. Отже, речення просте, не ускладнене. Поглянь мені в очі. Тут це слово так само виконує роль повнозначного члена речення, фактично є додатком або обставиною, це залежно від того, як поставити питання. Зорі в очі неба. Це речення ускладнене, але не словом очі. Тут є звертання зорі, а слово очі є так само підметом. Очі зелені стали сумні. Знову маємо очі як підмет. І очі зелені. Не забуду вас. Отут слово «очі» належить до звертання. Завершується воно словом «зелені». Це словосполучення «поширене звертання». І, власне, воно ускладнює структуру речення. Отже, правильна відповідь – «Д». Отже, під час сьогоднішнього заняття пригадали відомості про речення зі звертаннями та вставними словами. Повторімо матеріал стисло.
Аналізуючи речення зі звертаннями, варто пам'ятати, що звертання – це слово або сполучення слів, які називають особу чи предмет, до яких звернена мова. Основний засіб вираження звертання в українській мові – це іменник у кличному відмінку. За роллю в мові звертання поділяють на власне звертання, які називають здебільшого особу, до якої звертаємося з мовою «Петре, чекаю на зустріч», та риторичні звертання, які є стилістичним прийомом. «Верни до мене, пам'яте моя, нехай на серце ляже ваготою моя земля з рахманною журбою». За формою вираження звертання поділяються на непоширені та поширені. Непоширені звертання виражені одним словом, поширені звертання виражені словосполученням. Розділові знаки в реченні зі звертаннями залежать від позиції звертання у структурі речення. Якщо звертання стоїть на початку речення, то після нього ставимо кому. У середині речення кому ми виділяємо його з обох боків. І наприкінці речення перед звертанням ставимо кому. Речення зі вставними словами – це теж ускладнені речення. Вставні слова виражають ставлення мовця до висловленої ним думки, а також надають усьому реченню чи окремим його членам різних смислових відтінків, виражають додаткові повідомлення, уточнення. Виокремлюють кілька груп вставних слів за значенням. По-перше, ті, які виражають упевненість, невпевненість, передбачення, можливість, неможливість, вірогідність, сумнів тощо. Ще одна група вставних слів виражають почуття людини – радість, дивування, співчуття, застереження. Є вставні слова, які використовують, щоб привернути увагу, активізувати увагу співрозмовника. Є вставні слова, що вказують на джерело повідомлення, а також ті, які допомагають упорядкувати думки, пов'язати їх між собою. Зрештою, вставними вважають слова ввічливості. Вставні слова зазвичай відокремлюють комами – кількість яких залежить від місця вставного слова у структурі речення. На початку речення ми ставимо кому після вставного слова, у середині речення відокремлюємо комами з обох боків і наприкінці речення ставимо кому перед вставним словом. Близькими до вставних слів є вставлені конструкції, які, однак, не дають емоційного забарвлення реченню, а містять додаткові повідомлення, зауваження, виконують роль пояснення до якихось із членів речення чи до речення загалом. Вставлені конструкції здебільшого беруть у дужки або відокремлюють тире. Переконана, що ви впораєтеся з тренувальними тестами, запропонованими до уроку. Успіхів вам!